Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри в Ісусі Христі, дорогі наші захисники, дорогі українці. Зараз переживаємо важкі часи, розпочалася війна з ворогом. Наш сусід Росія на нас напала, знаємо, що відбувається важка ситуація у Харкові, де люди патріотично захищають своє місто, свої домівки. Знаємо, що відбуваються бої в Києві, в Херсоні, в Маріуполі. Великий біль, як капелана, який їздив на схід, місцеві сатани, які вже третій день безбожно обстрілюють, знищують людей, цивільне населення. Хочеться сказати, що нам, як ніколи, потрібно зараз об'єднуватися. Об'єднуватися, перш за все, на молитовному фронті, щоб ми всі разом молилися за перемогу над ворогом, щоб ми всі разом молилися за мир для нашої батьківщини. Але також ми маємо об'єднуватися і на всіх інших фронтах, щоб як тільки хто де може, який може спосіб допомагати нашим захисникам, як волонтери, збираючи ліки, збираючи, готуючи, приготовлюючи різні інженерні спорудження і так далі. Дорогі українці, разом ми обов'язково переможемо. На базі християнської служби порятунку повстав такий кризовий центр, який хоче нас всіх згуртувати, всіх християн, і хоче утворити таку сітку волонтерів на базі християнських парафій, і до якої сердечно хочу вас запросити, щоб ви доєднувалися і допомагали максимально, наскільки це можливо, і хто який спосіб може нашим Збройним силам. Як сказав наш президент, що зараз ми є всі воїни, зараз ми є всі захисниками, тільки кожен на своєму фронті. Разом переможемо. Хочу сказати, що я пишаюся тим, що належу до цього мужнього українського народу. Слава Ісусу Христу і слава Україні!